Якщо у квітні буде тепло, йтиме дощ, підтоплення та паводки Тернопільщину не оминуть, розповідає Василь Козак. Найбільша небезпека у південних районах області та у долинних місцях. В області складається небезпека не тільки паводків, але й підтоплень тих населених пунктів, які знаходяться в низинній місцевості. Дуже небезпеку складають, значить, у нас південні райони – це Монастирський район, Заліщицький, Бучацький і Борщівський райони. Якщо буде різке потепління і підіпре нас вода з Карпат, не минувати цих паводків. До можливих паводків людям варто готуватись вже від сьогодні. Рятувальники нагадують правила, яких слід обов'язково дотримуватись. Попереджувати людей мають представники місцевої влади. За що й було застережено місцеве самоврядування в тих місцях, де знаходяться, значить, населені пункти, щоб попередити вчасно тих людей, оприділитися з місцями можливої евакуації, тому що якщо буде небезпека в тому, що буде різке потепління, щоб евакуювати людей, евакуювати худобу. А якщо вже і люди, які залишилися в тих місцях, то щоб вони пам'ятали про це, що в першу чергу треба зібрати документи, необхідні речі в одному місці, щоб в разі надзвичайної ситуації, щоб це можна було винести, забрати і вийти в безпечні місця. Все залежатиме від квітневої погоди, розповідає Василь Козак. Якщо буде різке потепління і дощі, паводки, підтоплення Тернопільщину не оминуть. Уникнути великої води можна буде, якщо весна прийде на Тернопільщину поступово.